історію за дитячий садок номер 20. Сам Анна, я хочу прочитати звернення всіх батьків, які тут присутні, які не змогли прийти сюди з обставин, що не мають з ким дітей залишити, кого не відпустили з роботи, багато інших нюансів. Ми батьки дітей, що відвідують навчальні заклади міста Тернополя і не мають тернопільської реєстрації. Звертаємося до вас із вимоги скасування окремих положень рішення Тернопільської міської ради номер 7-14-19 про взаємовідносини з об'єднаними територіальними громадами, іншими органами місцевого самоврядування у сфері надання послуг. Незважаючи на те, що всі ми працюємо в місті Тернополі, а тому на рівні з тернополянами наповняє місцевий бюджет сплатою податків, роками фінансуємо отримання закладів освіти комунальної власності, які не в змозі в повному обсязі забезпечити необхідне фінансування навчальних закладів. Щороку за власні кошти робимо ремонти навчальних кімнатах, замінюємо вікна з метою енергозбереження, купуємо меблі та інвентар, замінюємо систему освітлення. Управління освіти і науки Тернопільської міської ради змушує нас сплачувати 1215 гривень за одну дитину за відвідування дошкільного навчального закладу. Відключаються на ті підстави, що у нас відсутня тернопільська реєстрація. Для більших з нас сума є непідйомною, адже окрім 1215 гривень на одну дитину місяць ми також повинні сплачувати за харчування наших дітей та на інші витрати, які передбачені законом України. Хочемо наголосити, що рішення номер 7-14-19 та наказ управління освіти і науки Тернопільської міської ради суперечить правовим актам вищої юридичної сили Конституції України та Європейської конвенції для захисту прав людини та основних свобод закону України про дошкільну освіту, які гарантують доступність і безоплатність дошкільної освіти державних комунальних закладах дошкільної освіти. Ми розцінюємо зобов'язання щодо самостійної сплати витрат на перебування наших дітей у закладах дошкільної освіти у розмірі 1215 гривень на одну дитину в місяць. Як тиск та вимагання, що завдає нам моральної та матеріальної шкоди. З червня щоденний візит у наші садочки перетворився на соціальний наростаючий конфлікт з вихователями та керівниками навчальних закладів. Адже щоразу нас змушують батьків писати заяви на згоду сплати незрозумілих 1215 гривень. А 7 червня в садочку номер 20, ви вже чули цю інформацію, мою дитину не допустили до занять. Вихователь сказав, що згідно наказу, який номер 211 від 30 травня, було вказано Олі Похиля, всім завідуючим садків, що мати, яка не сплатила 1215 гривень плюс харчування, не допускати до занять. І виховати чітко, я вам розкажу...